Впродовж 15 днів рівняни голосували за проекти громадського бюджету. А вже сьогодні у приміщеннях ЦНАПу та міської ради, де відбувалося голосування, відкрили скриньки з бланками. Це вже третє відкривання. У нас в правилах голосування прописано, що 5 днів. Тобто було два проміжних відкривання, і це вже третє підсумкове. При підрахунку виявилось, що значна частина людей голосувала не за 6 проєктів, як можна було, а за 1 чи 2. Тому пусті клітинки координатори проєктів громадського бюджету закреслили. Щоб вони не були пусті і потім у них не було питань, чи дописували там якісь номери чиїсь і так далі. За підрахунком спостерігали активні рівняни. Мені цікаво, які будуть результати, бо я спостерігала за процесом голосування. Мені дуже не подобались деякі моменти в цьому голосуванні. Мені не подобалося, що люди стояли на нолесі по 6 чоловік, по 3 чоловіка, що вони просто незнайомих людей брали за руку, говорили, за який проект голосувати. Я наступного року, як доживу і все буде хорошо, буду голосувати за проект громадського. У приміщенні ЦНАПу нарахували 566 бланків. Працівники установи кажуть, порушень при голосуванні не зафіксували. Всі спокійно очікували свою чергу, голосували. Цього року все було добре. А в Рівненській міській раді підрахували 322 бланка. Окрім того, відбувалося голосування онлайн. Загалом зробили свій вибір понад 11 тисяч рівнян. За інформацією, яку можна побачити на сайті громадського бюджету, поки що найбільшу кількість голосів набрали освітні проекти. Визначення переможців буде відбуватися відповідно до положення. Тобто, якщо в нас в положенні передбачено, що на освітні проекти буде не більше 30%, то попри те, що за проект проголосувало там 1000 чи 1500 тисячі, чи, можливо, і більше рівня, все одно він може бути визначений переможцем, або не буде визначений переможцем, виходячи з того, чи попадає він у ці 30%. Бюлетні будуть опрацьовані впродовж найближчих 3 днів. Нагадаємо, бюджет фінансування громадських ініціатив – 10 мільйонів гривень. Інеса Пославська та Денис Чиж. Новини Рівного.